Доброго дня! Вітаємо вас на каналі Клуб Рослин. Сьогодні ми вам покажемо, як розібрати та зібрати секатор номер 4 від компанії Felco. Для того, щоб це зробити, спершу ми знімаємо пружину. Далі необхідно або ріжковим ключем, або головкою розкрутити самозажимну гайку. Для цього використовується розмір 13 мм. Знімаємо гайку. Головкою номер 14 або відповідним річковим ключем відкручуємо осьовий. Осьовий гвинт в даному випадку, на відміну від більш продвинутих, більш сучасних моделей, закручений в верхнє руків'я. А гайка виконує функцію контрення, щоб цей гвинт не викручувався сам собою. Секатор роз'єднаний на дві половини. Для того, щоб зняти механізм замка, необхідно скористатись головкою номер 7, розкрутити гвинт та зняти той речак. Варто зауважити, що лезо, яке використовується на цьому секаторі, також підходить до секатора номер 2 та номер 11. На лезі виконана гравіровка Felco 2. Для того, щоб зняти контрлезо з руків'я, як бачимо, тут руків'я є суцільне, яке заходить на контрлезо, потрібно випресувати 4 втулки та зняти лезо. Це виконати вручну тут за столом практично неможливо. Для цього потрібно вибивати ці втулки, використати нове контрлезо та поставити нові втулки, які йдуть в комплекті разом з ним. Секатор є розібраний. Як бачимо, цей секатор значно простіший, на відміну від інших моделей. Хоча, так само, як і професійні інші моделі секаторів Felco, так само в осьовому вузлі має втулку, яка є підшипником ковзання. Для того, щоб зібрати його, ми проводимо операцію в зворотному порядку. Накладаємо змазку в паз, встановлюємо на місце лезо секатора, з'єднуємо його, продягаємо осьовий гвинт і наживляємо його на різьбу в верхньому руків'ї. Закручуємо осьовий гвинт. З'єднуємо секатор і головкою 14 затягуємо його з невеликим зусиллям, але так, щоб секатор сам не розкривався. Затягуємо його з невеликим зусиллям. Далі закручуємо гайку, яка контрить осьовий гвинт. Головкою 13 закручуємо її легко до опора. Далі відвертаємо назад приблизно на 30-45 градусів цю гайку. І головкою 14 розкручуємо до опора, наскільки нам це дозволить контрища гайка, осьовий гвинт. Ось так. Секатор є зібраний і відрегульований. Встановлюємо на місце пружину. Секатор зібраний і готовий до використання. Купити секатор Felco 4, а також усі необхідні змінні деталі до нього, ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco. Також ви можете це зробити в садових центрах Клуб Рослин, а також в нашому інтернет-магазині. Дякуємо за увагу!